Вітаю! В мережі давно точаться дебати, які літаки можуть поповнити військовий авіапарк України. Американський F-16 чи А-10, французький Рафаль чи Міраж, чи можливо шведські Гріфани. Один з варіантів, який розглядається, європейський Єврофайтер Тайфун. І я не маю поняття, що буде у майбутньому, тому скромно імпровізую на тему «А що якщо?» або ж «What if?». Та пропоную до перегляду відео складання Тайфуна від Revell у 48 масштабі в українських барвах. У цьому відео, помимо фарбування альтернативних лівреїв, на вас чекає оснащення моделі світлодіодами для імітації навігаційних вогнів, використання магнітів для легкого доступу до відсіків шасі та чимало вдалих і не дуже експериментів. Для вашої зручності теми зі створенням плати та підставки викладу окремими відео, тож не забудьте відвідати плейлист, який знайдете у описі до цього відео. За основу взяв те, що було доступне на ринку, і це Єврофайтер Тайфун з лівреями Blackjack від Revell. З даної коробки, як ви вже зрозуміли, мене цікавитиме лише пластик та технічні декалі. По пластику це типовий ревелівський кіт орієнтовно початку 2000-х. Досить бюджетний по своїх параметрах, відповідно й помірно деталізований. Ця бюджетність відчувається, по-перше, коли бачите, що все пузо гарно розграфлене та всіяне клепкою, а ніс частково страждає від недостачі хоча б розшивки, а крила і хвіст майже повністю голі. По-друге, коли починаєте компонувати основні деталі між собою, з'являється думка, чому ж так ускладнили то. Ну і по-третє, присутній облой та нерівномірний відлив пластику. Незважаючи на ці недоліки, я для себе зробив висновок, що модель не є дровами, бо на диво стикується досить непогано. Тут доволі гарно відлитий кокпіт, сопла представлені на вибір відкриті та закриті. Непогано деталізовані відсіки для шасі і присутній хороший арсенал озброєння, який по замовченню для спортивної версії не використовується, але люб'язно розписаний в інструкції. Прозорі деталі з швом та дефектами відливу, і з подряпинами. До речі, зверніть увагу, що інструкція орієнтована на небойовий ліврейний борт. Саме тому деякі деталі доведеться доклеювати самому, наприклад, радар в носі, а окремі дрібні антени та датчики і зовсім відсутні. Декаль, в принципі, типова для Revell, трохи грубувата, але не трагічно. Технічні надписи подані здебільшого з врахуванням контрастного чорного чи червоного кольору. Окремі елементи, такі як No Step, подані у двох варіаціях – світлі та темні на вибір. Але інструкція скеровуватиме вас використовувати лише конкретний тип. Зі вступом завершив, давайте до відео з процесом роботи. Незмінно Андрій за кадром, та роботу з пластиком почну із підготовки основи до монтажу плати. Як зібрати саму плату, я розповів у додатковому відео, посилання можете знайти в кутку екрану та у описі до цього відео. Саме в Тайфуні досить багато місця всередині для плати та елементів живлення. Але щоб чітко зрозуміти, скільки корисного об'єму у мене буде, я починаю роботу з сопел. Придбав альтернативні закриті сопла від Reskit. В закритих рівень деталізації зовні не набагато відрізняється від базових, а внутрішні деталі виглядають відчутно багатше. Інструкція до сопел відразу підказує, що треба спилювати частину пластику у кормі літака. Завдання не з найприємніших, бо попробуй спиляй все рівно, якщо це стосується трьох випуклих частин фюзеляжу. Другим компонентом, який впливає на простір літака всередині, є повітрозабірники та відсік переднього шасі. Я вирішив робити літак у польоті, і це дозволяє закривати відсіки, та відповідно цей простір можна буде використати з користю для проекту. Вмикати та вимикати подачу напруги на плату можна зробити цивілізовано через вимикач. Нічого кращого за розміщення його у відсіку передніх шасі я не придумав. Відразу склею повітрозабірники, бо в них передбачувано буде шов, який необхідно зашпаклювати.
Вирівнюю стик за допомогою спонжа, приклеєного до палички від суші. Для доступу до батарейок я вирішив використати отвори тильних шасі, та це означає, що дверцята мають бути зйомними. Деталі влазять в пази досить гарно, без особливих підпилювань. Лише необхідно рівно склеїти деталі між собою та зміцнити. А далі необхідно розклеїти обмежувачі з пластику, щоб дверцята не провалювались всередину. Надійне утримування їх на місці забезпечить маленькі магніти діаметром 2 мм. Їх ви можете придбати в різноманітних онлайн-магазинах для рукоділля. По задумці для відкривання встановлюю трошки більші 5-мм магніти. Тепер час встановити саму плату. Я думаю, я обрав не найфілігранніший спосіб монтажу – цианоакрилатним клеєм. Припаюю кнопку та стараюсь паяльник тримати на достатній дистанції від пластику, щоб не було перегріву. Далі приклеюю кнопку. Стараюсь добряче залити її клеєм, щоб з часом вона не опинилась всередині корпусу. І останні штрихи з пайкою послідовно з'єдную два контейнери для 3-вольтових батарейок CR2032, які в сумі дадуть необхідні для роботи схеми 6 вольт. Для перевірки кола використовую звичайні світлодіодні лампочки, вони дешеві, надійні і завжди під рукою. Кнопка працює, лампочки світять. Тепер час змонтувати перший SMD світлодіод 0402 червоного кольору світла. Його розмір всього лиш 1 мм на пів міліметра. Придбав відразу з припаяними контактами, бо я не уявляю, як їх можна спаяти в домашніх умовах, нічого не закоротивши і не спаливши сам світлодіод. Поверхню навколо світлодіода покриваю чорним ґрунтом, щоб пластик не просвічувався, та відразу прокладаю провода до плати. Приборна панель досить гарно деталізована та не вимагає особливих модифікацій. Але так як в платі я закладав можливість підсвітки приборів, тоді залишилось зробити імітацію дисплеїв. Підбором кольору для кокпіту я не заморочувався. Взяв перший кращий сірий з минулих проєктів. Дисплей робитиму з куска прозорого пластику, який віддер з якоїсь упаковки, а приклею клеєм по типу ПВА, розведеного водою. Сидіння пілота відразу з рельєфом, і його позбуваюсь, так як це місце заброньоване за пілотом. Він прийде згодом. Пілот. Я не знайшов нічого готового у продажу, тому придбав 3D-файл та звернувся до модельної спільноти по допомогу з друком під 48 та 72 масштаби. І як бачите, в наступних моделях у мене побільшає погоничів металевих повітряних зміїв. Сама моделька досить дешева та мало деталізована, але я їй тішуся як дитина, бо чогось вичорнішого для закритого кокпіту мені не потрібно. Модельки видруковані смолою та легко розрізаються на частини. Далі руки і ноги приклею у потрібному положенні, щоб зайняти бажану позу. Клею та шпаклюю фігурку цианоакрилатним клеєм, щоб не витрачати час на висихання. Якісь дрібніші прогалини закриваю рідкою шпаклівкою.
Шланг для подачі кисню імітовує свинцевого прута 0,4 мм та готує сфарбувати першу свою фігурку. Це якщо не рахувати пілота Star Wars з відео про перші кроки в моделізмі. Фарби підбираю на око у відтінки пілотів тайфунів, а шолом буде в колір наших українських пілотів. Не скажу, що в мене щось круте получилось з першого разу, та руку треба буде набивати. За друк фігурок я безмежно вдячний Артему Бабакіну, який відгукнувся допомогти після того, як почув, скільки хотіли здерти студії 3D-друку у Львові. Носову частину обклеїв фольгою, щоб лампочка не просвічувала пластик та пучок світла рівномірно потрапляв у всі екрани приборної панелі. Перед тим, як склеювати дві частини фюзеляжу, монтую SMD-світлодіод білого кольору. Для проводів нарізав тонкі і неглибокі канавки та сам світлодіод закріплюю акриловим клеєм а-ля PVA. Інший клей не використовую, щоб не пошкодити світлодіод. Зелений та червоний світлодіоди приклею в кінцівки крил за тим самим принципом, що інші. Червоний в ліве крило, зелений в праве. За правилами ці вогні би мали постійно світитись і поруч з ними мали би бути білі струбуючі лампочки. На цей раз я не йшов так далеко з експериментами. На етапі тестування помітив, що зелений світлодіод, той що підсвічує прибори, видає занадто яскраве світло. Вирішив допаяти ще один 10 кОмний резистор на провід, який йде до мінуса. Це зменшує напругу, яка подається на світлодіод і відповідно його яскравість. Наступним ділом необхідно скласти фюзеляж, та це означає, пора припаяти світлодіоди до виведених для них ліній. Два червоні вогні, той що верхній і нижній, я посадив на одну лінію, так як їм потрібна менша напруга. Навігаційні вогні на крилах залишив на своїх індивідуальних лініях, а на білий світлодіод в хвості допаяв ще один резистор для зменшення яскравості. Після склеювання обох частин фюзеляжу прибираю зайві щілини. Найбільша у мене з'явилась під перегородкою повітрозабірників. Кусочок пластику та шпаклівка вирішує питання. Інший проблемний участок стосується повітряного гальма. Подивився по форумах, бачу, я не єдиний, у кого саме ця деталь є проблемною. Виглядає на багу даної моделі. Вирішив виправляти шпаклівкою та зрізати пластик. Це простіше, ніж нарощувати. Щілин після склеювання всюди достатньо. Який з них моя помилка, такі як біля сопел. Інші – демонстрація дешевого кіта. Не стану фокусуватись на брудній роботі, лише скажу, що будьте готові попрацювати надфілями та наждачним папером. В
цьому літаку добряче недопрацьований конструктив. У мене склалось стійке враження, що у дизайнера-інженера відібрали макети в продакшн, не давши йому чи їй завершити почату роботу. Тут явно помітний хороший потенціал кита, і його просто не дотягнули до наступного рівня. Щілини між закрилками, які утворились, вирівнює пластиковими обрізками, спершу наживляє модельним цементом, далі закриваються анокрилатним клеєм. Затираю і прогрунтовую усі шви. Повторюю по колу, поки є терпіння. Деталізація зони за сидінням пілота більше схожа на імпровізацію, бо чітких фото я не знайшов, щоб зрозуміти, як там все має виглядати. Також пробую оживити кожух під вітровим склом і фарбую. Незначна модифікація в конусі, прорізаю канавки для пластикових прутів 0,5 мм. Ними хочу імітувати подовгувості стрічки, і якщо не помиляюсь, вони служать громовідводами. Я довго вагався, чи варто робити клепку, але пусті крила мені не давали спокою. Я не став відтворювати клепку по всьому літаку, зосередився здебільшого на крилах та хвості. Для світла хвості потрібен плафон. Виточив такий з куска прозорого литника. І завдання не складне, головне не перегрівайте пластик, бо він тоді розм'якає та перестає шліфуватись. З брудною роботою завершено і час переходити до фарбування. Після такої кількості пилу та тримання пластику в руках обов'язково знежирюю розчином спирту і лише тоді ґрунтую. Маючи секційність на крилах у вигляді клепки, любе діло зробити пришейдинг. Фарбу типово розводжу з існуючих вдома. Мета – досягнути сірий колір, яким фарбують британські тайфуни, а саме BS381C 626. У мене знайшовся H335 від Hobby Color, який схожий до необхідного, лише темніший на кілька тонів. Додаю білого та задуваю перший шар.
На мій погляд, тон все ще затемний, тому додаю ще трохи білого і проходжу ще один шаром вже світлішого тону. З металіками завжди люблю повозитись і зараз не виключення. Сопла стараюсь робити темнішими, а панелі та кільця перед ними фарбую в жовтіші відтінки. Фарба Extreme Metal гарно справляється з завданням, та вона хоче часу на висихання. А точніше, добу. Якщо на неї приклеїти маскувальну стрічку швидше, зростає ризик пошкодити пігмент. Я з цим стикнувся, тому довелось перефарбовувати. Основні кольори нанесені, час поекспериментувати з українською символікою. За основу взяв цю стилізовану ілюстрацію. У векторі відбив необхідні контури, підігнав під розміри літака і знайшов людину, яка змогла лазером порізати маски на клейковому вінілі. Якщо дивитесь це відео, величезне вам дякую. Я не став фільмувати процес приклеювання масок. Він дуже схожий до того, який я показував в інших відео зі створенням піксельних бортів української авіації. Складності схожі: зменшення клеєвих властивостей маски, щоб не пошкодити фарбу, та розрізання більших масок на куски, щоб простіше було працювати по об'ємних участках. З минулих експериментів я добре запам'ятав, що жовта фарба капризна, як і червона, тому задуваю дуже тонкий шар білого. Лиш тоді наношу жовтий. Поверх жовтого наношу оранжевий, а де хочу отримати ще темніший тон, додаю червонішого. Даю часу фарбі підсохнути та маскую результат. Перед тим як почати наносити голубі та сині кольори, я знову ж підготовлюю основу білим кольором, щоб синій у мене не захворів зеленим відтінком. На даному етапі дуже важливо не лише добре підбирати колір, а й використовувати якісну фарбу і розчинник до неї. Основа моїх фарб – це акрилові японські фарби Hobby Color на спиртовій основі. Вони передбачувані, легкі в роботі та витримують вінілові маски, які мають агресивніший клей за звичайну маскувальну стрічку. Усі фарби цього бренду, як і більшість частину хімії, інструменту та моделі, я вже кілька років купую в онлайн-магазині Best Models. І так, це реклама українського магазину, який я сміло можу рекомендувати, бо якість сервісу і асортимент товару перевірив на собі. А якщо ви реєструєтесь вперше та робите своє перше замовлення, вказуйте промокод «Новобранець» та отримуйте знижку 10% на ваше замовлення. Для постійних клієнтів діє накопичувальна система знижок. Посилання на магазин в описі. Тризуб готовий. Далі за планом я хотів ще нанести узори наверх крил та передумав. Я не побачив цілісності в задумці.
Натомість переформатував ідею та прийнявся фарбувати стрічки, які розвиваються від носу літака. Принцип нанесення такий самий, як при створенні тризубу. Ще на етапі планування я задумався, чи не буде помітно грубих сходинок в переходах фарби. На щастя, ні, та полірувальний баф для нігтів допомагає прибрати зайве. Поступово переходжу до створення маркувань літака. Знайшов, що зовнішній розмір ронделів на тайфунах орієнтовно 305 мм та внутрішній кругляк 150 мм. Якщо конвертувати у 48 масштаб, це 6,3 мм та 3,1 мм відповідно. Смужки на хвості приблизно 6,3 мм висотою та 4,6 мм завширшки. Кут 20 градусів. Час переходити до декалей, та для цієї моделі використаю залишки декалей від Dan Models, які купував для створення Су-27УП. Від них знадобляться сині та білі цифри для імітації номеру борту. А також тризуби на хвіст і бонусом використаю емблему Галицького авіаполку. Усі інші технічні декалі використав з базового набору, слідуючи інструкції, та по можливості підміняю світлу технічку на сіру. Даю декалям постояти півдоби та покриваю ще одним шаром глянцевого лаку. Працюю над моделлю у період линьки кота, хоча мені здається цей процес перманентний. У шерсті нема відбою та, на жаль, вона потрапляє на модель. Прибираю бафом для полірування нігтів і водою. Можна переходити до везерингу та виділення розшивки. Задумка отримати чистий літак, тому особливої роботи на даному етапі не планую. Розшивку та клепку виділяю розведеною емалевою рідиною для везернгу з розчинником. Пропорція орієнтовно 1 до 1. Даю підсохнути та стараю зайве серветкою легко просоченою розчинником для емалевих фарб. Другим кроком виділяю окремі панелі, які повинні мати більш контрастну тінь, наприклад, елерони та закрилки. По лівому борту візитна картка тайфунів, вихлоп ДСУ, який завжди закопчений. Тепер можна дозібрати модель, без шасі тут не так багато деталей і обов'язково проходжусь тонким шаром сатинового лаку. Наприкінці отримав ще один сюрприз. Клей просочився та погриз як барбарис вітрове скло.
Я не став зривати, натомість легко задув скло біля рами напівпрозорою фарбою димного кольору. Висновки. Спершу про сам набір. В залежності від того, до якого класу моделей ви звикли, у вас буде різне враження про цей кіт. Я сприймаю цей тайфун від Revell за заготовку, грубу і невирізблену, бо з коробки ви отримуєте красивий силует літака, який вимагає інвестицій часу для деталювання. Кількість часу та зусиль, які готові вкласти, залежить від вас. Я починав роботу з думками, що це тотальні дрова, і був переконаний, що будуть великі проблеми зі стиком деталей та швами у незручних місцях. Особливих проблем зі стикуванням деталей не виникало, а от вирівнювати форми треба, особливо на швах, яких не має бути. Судячи по тому, що деталі моделі краще деталізовані в одних місцях, наприклад пузо і частина носу, і зовсім голі хвіст, крила тощо, складається стійке враження, що модель витягнули з процесу дизайну завчасно та віддали у виробництво, бо горіли терміни. Цей тайфун без сумнівів модель бюджетного сегменту, який можна сприймати як базову заготовку для вашої творчості. Про це свідчить і його ціна. Орієнтовно 30 євро. Результат моєї роботи далекий від еталону. Не все вдалося на бажаному рівні, та цю частину оцінювати вам. Не забудьте переглянути відео створення підставки для моделі на цьому ж каналі. Наступним відео на каналі буде робота над гвинтокрилом Мі-24, і це буде моя перша діорама. За вибір дякую підписникам, які залишили свій голос в опитувальнику на YouTube. І як завжди, підтримуйте усіма доступними способами тих, хто захищає нас. Та пам'ятайте, що усі імперії розвалювались, особливо коли переоцінювали свою силу. Слава Україні!